Доброго дня, друзі! Прямої трансляції не буде, тому що YouTube з телефона мені не дозволяє це зробити. Каже, що мало підписників для цього. Ну і там ще деякі умови. По-друге, вікторина буде. І буде в цьому відео. Я задам три питання для підписників Лариси Васильєвої, Андрія Філімонова і Вікторії Інській. А ці троє пройшли жеребкування. Той з цих трьох, хто перший відповість на питання, на більшу кількість питань, той отримує все зазначене. Ось. Поки що такі справи. І так. Почнемо, напевно, з легшого. Яким діаметром горщики використовується для вирощування міні і напівміні синполі? Друге питання. Яким чином можна розмножити химерну синполію? Тобто ось таку. Перерахувати способи. І третє питання. Це те, яке я задумала, сильно складне, напевно. Ну, добре. Які види поливу вам відомі? Ось, також перерахувати. Ну, я думаю, що мої підписники на всі питання знають відповіді. І той перший, хто дасть відповіді на всі три питання. От, і перерахує, звичайно, більшу кількість і типу поливу, і спосіб розмноження, той буде переможцем. Чекати я буду якраз до тих перших правильних відповідей. Ось, поки похвастаюсь, такі трояндочки. Little Darling. На неї так бурчать на форумах, що вона голову косо пасинкується, а мені дуже подобається. Так було трішки пасинки, але в мене ЄСК «Перва любов» не пасинкується. Та перша дітка, яку я купляла дітки, посинкувалися? Ні. І так, хто бере участь в розіграші, перемотуємо на місце з питаннями і даємо відповіді в коментарях. Не забудьте написати хештег «Я Віолофан». Я це кажу саме для учасників, а саме Лариси Васильєвої, Андрію Філімонову і Вікторії Інській. Інші, хто хоче написати будь-який коментар, просто пишемо коментарі без, ну, без хештегу. Це для того, щоб я довго не шукала правильні відповіді. На цьому все. Наступне відео буде про розсаджування діток від листочка мікросинполі. От, на замовлення відео. Тому дякую за увагу і чекаємо результати.